Як відомо, 3 травня днем на території 65-го арсеналу військової частини у Балаклії сталася пожежа з вибухами боєприпасів. Наразі небезпеки для мешканців міста немає. Пожежу повністю локалізовано. Зараз розглядається декілька причин виникнення пожежі. При цьому версію про наїзд танку на боєприпаси в Міноборони спростовують. Ще раз хочу спростувати версію про те, що відбувся наїзд там військової техніки чи пожежної техніки. Ніякого наїзду не було. Розглядається, така найбільш вірогідніша версія про те, що здійснилося займання трави, внаслідок чого почали відбуватися вибухи. І вже працює слідча комісія, яка розглядає всі версії тієї події. Я думаю, пізніше будуть зроблені висновки. Що ж трапилося у військовій частині насправді? За словами представників Міноборони, в той день почалися планові роботи з очищення території. Близько 12-ї години до місця проведення робіт для посилення пожежного поста виїхав пожежний танк. І вже через півтори години черговий помітив дим і вогонь. Горіла трава. Незабаром пролунали перші вибухи. Почали детонувати розкидані снаряди. Відразу ж була оголошена пожежна тривога. Заправляли пожежні машини, которые в свою очередь заправляли танки, находящиеся, пожарные танки, находящиеся в зоне ликвидации как раз. Заправлено было 15 машин, автомобилей, вылили цистерну воды. Це 60 тонн. З вогнем боролися понад 100 військовослужбовців і 34 одиниці протипожежної техніки. Залучалися пожежні танки та авіація. Дітей зі шкіл забрали батьки і про всяк випадок були евакуйовані жителі найближчих до арсеналу вулиць. Як зазначають люди, після подібної ситуації, пережитої рік тому, готувалися до найгіршого. Люди всі спочатку були в паніці немножко, а потім как-то друг под дружки успокоились. Очень плохо, что местные власти пустили бы с рупором машину и по улицам, и люди сразу было всем понятно, что это не стоит волноваться. А так, после 23 марта, что мы в прошлом году пережили, теперь каждый шорох, понимаете? Шалопотный ужас и все. Это внучка с дочкой втекли, с зятем. А я тут була на роботі, тому що побоялася їхати додому. Це жах, коротше. Наразі ситуація у Балаклеї спокійна. Мешканці повернулися до звичайного життя. За словами військових, жодна людина не постраждала. Жоден осколок за територію арсеналу не вилетів. У причинах того, що сталося, розбиратимуться слідчі та спеціально створена комісія.